Ви дивитеся столичні телевізійні новини у студії Юлія Боднар. Мої вітання. Бойовики не припиняють обстрілювати позиції наших військових. Активізувались і ворожі безпілотники. Ринок столичного житла зростає, кияни продають габаритні квартири. У Святошинському районі столиці з'явився новий спортивний майданчик. Детальніше уже за мить. Цієї ночі кількість обстрілів позицій українських військ на сході дещо зменшилась. Водночас у районах поблизу Донецька і надалі спостерігається найбільша бойова активність ворога. Так, із артилерії калібрів 122 та 152 міліметри терористи обстріляли мирні квартали Авдіївки. Крім того, бойовики не припиняють повітряної розвідки, повідомляють в штабі АТО. Зокрема, на Луганщині цієї ночі зафіксували 8 безпілотних літальних апаратів противника. Двічі о 20:30 і 21:15 диверсійно-розвідувальна група противника у районі селища Верхньоторецьке намагалася прорвати оборону сил АТО. В ході бойових зіткнень, що тривали майже півгодини, найманці відступили, вчергове переконавшись у професійності українських бійців. Також цієї ночі о 20:40, 21:25, 23:35 окупанти били з танків по нашому опорному пункту в Опитному. 5-7 серпня у столиці утримуватиметься високий рівень пожежної небезпеки. Про це повідомляє прес-служба КМДА з посиланням на Український гідрометеорологічний центр. Наголошується про пожежну небезпеку 4-го класу. Тому містян просять максимально обережно поводитися з вогнем, особливо в лісопаркових зонах. У разі виникнення займання обов'язково треба виходити із зони пожежі проти вітру, а також зателефонувати за номером 101. 8 мільйонів гривень з резервного фонду виділило місто для локалізації комунальної аварії на вулиці Борщагівській. Про це під час інспекції пошкодженої нитки одного з основних міських колекторів повідомив столичний мер Віталій Кличко. За його словами, нині майже 80% комунікаційних мереж у місті застарілі і потребують ремонту та оновлення. А для цього потрібні великі кошти. У зв'язку з цим мер наголосив, що у Києві повинно залишатися більше фінансів. Адже сьогодні 60% від податку на доходи фізичних осіб місто змушене віддавати до центрального бюджету. За таких умов столична влада має відмовлятися від комплексних реконструкцій і вирішувати лише локальні проблеми. Як, скажімо, у випадку з колектором. Повністю ліквідувати цю аварію мають до 1 вересня. На цей час для безпеки автомобілістів на Борщагівській повністю перекриють рух від вулиці Янгеля до Політехнічної, наголосив Віталій Кличко. Швидкісний трамвай не змінюватиме режим роботи, тож місто має розробити тимчасову схему дорожнього руху на цій ділянці. Розглядаємо всі можливості для того, щоб у нас перевантаження дорог не було, і щоб для того, щоб всі водії, всі кияни могли добиратись як можна швидко до міста призначення. Але ми не можемо зараз відкрити цю вулицю. Зрозуміло, нам потрібно декілька тижнів для того, щоб ліквідувати наслідки цієї аварії. І впевнений, що в кінці серпня вже рух буде відкритий. «Київпострас» відновив власний центр технічного обслуговування тролейбусів. Тож відтепер рухомий склад підприємства проходитиме щоденні та щотижневі техогляди на власних майданчиках. У результаті сучасні тролейбуси, які потребують відповідного обслуговування, працюватимуть довше, адже підприємство пильно стежитиме за усіма ремонтними роботами, запевняють у «Київпострансі». Кияни починають позбуватися габаритного житла, кажуть експерти, і пояснюють. Нові тарифи на компослуги, а також падіння попиту на оренду 3 та 4 кімнатних квартир змушують власників активніше виставляти житло великої квадратури на продаж. Так, у липні кількість таких пропозицій у столиці збільшилася на 5-7% в порівнянні з червнем. При цьому все частіше покупцям пропонують квартири з дорогим ремонтом і великою площею. Аналітики також відзначають, що ціни на 4-кімнатні квартири практично зрівнялися з вартістю трійок. Середня ціна таких осель від 80 до 150 тисяч доларів, залежно від якості ремонту і місця розташування. У департаменті містобудування представили дві концепції облаштування музею Майдану. Одразу два проекти отримали третю премію у номінації побудови. Це роботи ірландського та російського архітекторів. Обидві концепції пропонують спорудити окреме приміщення для меморіалу. Його розмістять на місці котловану на Алеї Небесної Сотні. Організатори конкурсу розповідають, журі не змогли визначити переможців на перші дві премії. Адже для цього мають бути сформовані більш конкретні вимоги до учасників. На це потрібно кілька років. Результати конкурсу є дуже хорошими, в принципі, навіть фантастичними, з огляду на те, що пройшло лише там півтора року після подій.
Зазвичай в світі такі речі робляться трошки пізніше. Ми передали вже результати конкурсу в Міністерство культури, де працює робоча група з музифікації подій Революції Гідності, які далі будуть вже визначати, що робити з цими результатами. У здоровому тілі здоровий дух. Тепер усім відома приказка все частіше звучатиме з вуст мешканців Святошинського району. На новому спортивному майданчику для усіх охочих провели відкрите тренування. Розім'яли м'язи і наші журналісти. На годиннику 7 ранку, а на новенькому спортмайданчику, що з'явився у сквері Краснова Семашко лише місяць тому, вже зібрали чимало прихильників спорту. Як розпочати день бадьору та з користю, демонструють досвідчені тренери. Перша порада – розпочинати все з розминки. Гарненько розім'ятись, трохи пробігтись, а далі до важкої артилерії. Непосредственно привести мышцы кора, это пресс поделать. Дальше мы можем переходить спокойно к выполнению упражнений на ноги. Это могут быть приседания, это может быть скакалка, это может быть выпады, выпрыгивания. Дальше уже по возможности отжимания, подтягивания, выбрасывания. Прості, але ефективні вправи під силу кожному. Головне у заняттях – регулярність та послідовність. Півгодинного тренування на свіжому повітрі принаймні тричі на тиждень досить, аби завжди бути у формі, кажуть тренери. Добра така фізкультура. Ну, ви бачите по обличчю, 7 ранку, а вже такий активний відпочинок, можна так сказати, чи зарядка. Зручно, біля дому, дуже недалечко. Площадка для мене шикарна, можна сказати. В принципі, на районі особо таких площадок нету. Настольний теніс є, прес, спина, прокачати можна повністю все. Під силу дорослі вправи і юним спортсменам. Зараз прибіжав, пробіжку зробив, зараз качаюсь. Ось тут тренажер піднімати і штанги. Тут дуже багато тренажерів, тобто раніше такого ніколи не було. Но я, якщо чесно, дуже доволен, що така площадка. На новій спортзоні мешканці обіцяють займатися регулярно. Руханки – невід'ємна запорука гарного початку дня і для столичних посадовців. Не обов'язково, як виявляється, потрібні такі дорогі тренажери або якісь там складні механізми. От достатньо саме таких простих елементів спортивного майданчику на відкритому повітрі для того, щоб і підтримувати фізичну форму гарну, ну і взагалі мати гарний настрій протягом всього робочого дня. Загалом цьогоріч для киян планують облаштувати близько сотні подібних спортмайданчиків. А такі відкриті воркаути, тренування на свіжому повітрі, проводитимуться надалі. Ми зараз заклали 10 майданчиків по всьому району. Тобто це будуть такі великі воркаути, на яких ми вже запланували, будуть проводитися регулярні тренування. І коли будуть люди знати, що є певний графік, що можна приходити і включатися в цей процес, я впевнений, що тут вже буде набагато більше людей, і ми будемо змінювати культуру їх життя в районі. Олександра Розторожна, Євген Тур, телеканал «Київ». Ось такими були новини першої половини цього дня. Як далі розвиватимуться події, СТН розповість уже о 15-й. На все добре.